Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф, і сьогодні говоримо про новини з Чехії. Багато сталося різних новин, я візьму тільки декілька самих основних, головних, які будуть стосуватися нас з вами, українців в Чехії. Тому до вашої уваги сьогодні новини з Чехії. Від вас підписочка, пальці до гори, ми починаємо. Так, перша новина, друзі, буде стосуватися робочих карт. В липні місяці прийняли нові закони щодо робочих карт і щодо країн, які можуть приїжджати сюди в Чехію і отримувати вільний доступ до ринку праці, але нам ці країни не важливі, тому що нас там немає. Тому які зміни сталися в робочих картах, які стосуються конкретно нас, українців, тож це саме таке основне. Це те, що змінили термін очікування на роботу, на зміну роботодавця і так далі. Якщо хто не в курсі, раніше була система, що ви подаєтесь на роботу якусь, і ви як цизинець, тобто іноземець, повинні прочекати 30 днів від моменту подачі на якусь роботу. Для чого це робилося? Тому що роботодавець пише, що є людина, яка хоче працювати на якомусь місці, наприклад, на якійсь роботі, от, і вони посилають цей запит на уряд праці. Уряд праці Чехії дивиться, термін цей від 10 до 30 днів, як правило, був, і дивиться, чи може він туди дати чеха. Тобто пропонує чехів для цього роботодавця. І якщо за 30 днів ніхто не відгукується на пропозицію, то вони дають добро, що типу, можна, да, цизинцю, іноземцю прийти на цю роботу і дають дозвіл, як би мовити, таку систему зробили. Зараз же цю систему змінили, і як би можна сказати, що це приклад того вільного доступу до ринку праці. Так, в принципі, написано на сайті Міністерства внутрішніх справ. Якщо у вас раніше була картка працівника без вільного доступу до ринку праці, так звана картка подвійного працівника, дуальна робота і проживання, тепер для вас будуть застосовані інші умови зміни роботодавця. Наприклад, ви можете почати нову роботу в будь-який момент, і вам не потрібно чекати повідомлення від МВС про виконання умов. Ваша поточна картка залишається чинною, і її не потрібно змінювати. Тепер треба тільки роботодавцю заявити на уряді праці, що в нього є місця, вільні місця для іноземців, і не треба чекати 30 днів. Ну і я нагадаю, які умови для початку роботи за наявності вільного доступу до ринку праці. Якщо ви отримали вільний доступ до ринку праці, то ви можете приступити до роботи в будь-який час, в будь-який момент, і ні початок роботи, ні її зміна не підлягають жодному процесу погодження з боку Міністерства внутрішніх справ Чехії. У випадку власників карток працівника з вільним доступом до ринку праці, ваш обов'язок повідомити Міністерство внутрішніх справ про зміну місця роботи протягом 3 робочих днів з дня зміни роботи. Все це є на сайті Міністерства внутрішніх справ. Хто хоче більш детальніше прочитати це все, заходьте, ознайомлюйтесь, все там є. Далі переходимо до біженців. Нові гуманітарні виплати для біженців, які починають діяти з вересня 2024 року. Влада Чехії хоче підтримати вразливі категорії українців, які з 1 вересня втрачають безкоштовне житло. На цю гуманітарну пільгу серед біженців претендують майже 97 тисяч українців, з них 66 тисяч – це вразливі особи. До вразливих особ відносяться діти до 18 років, студенти, вагітні жінки, люди старше 65 років, інваліди, мами, які доглядають за дітьми до 6 років. Тож, що хоче зробити влада Чехії? Влада Чехії хоче трошки збільшити, збільшити допомогу на покриття витрат на проживання в Чехії для українців. Тобто, вони хочуть підняти для вразливих осіб допомогу 6 тисяч крон на місяць, це вразливі категорії, та 4 тисячі крон для решти українців з тимчасовим захистом, дохід яких дозволяє податися на допомогу. Тут варто зауважити, що ці збільшення будуть доступні для біженців, які прибули в Чехію після 24 лютого 2022 року та які зареєстровані у відповідних державних установах. Але не всі біженці отримають підвищені виплати.
Наприклад, ті, хто вже працевлаштований і отримує стабільний дохід, то вони не мають права на додаткову допомогу. Тож, друзі, така от ситуація. Калькулятор також давав раніше. Все це є на сайті Уряду праці Чехії. Можете заходити, дивитися, хто має допомогу, хто не має допомогу, як її отримати і так далі. Все це також розписано. Ми переходимо далі до справ військових. Чого так? Тому що з'явилася така ось інформація. Вона вже з'явилася досить, в принципі, витала в небі, можна так сказати, в просторі досить давно, і ця інформація вже трошки підтверджується. Про що йде мова? Мова йде про те, що в Чехії розмірковують над створенням українського легіону. Да, друзі, є така інформація, є така ситуація. Приклад взятий з Польщі, де це вже влаштовано. Зараз про це трошки більш детальніше розповім. В Чехії розмірковують над тим, щоб створити український легіон, розповіла міністерка оборони країни Яна Чернохова. Йдеться про те, щоб українські біженці могли добровільно доєднатися до легіону. Раніше з пропозицією організувати військове навчання українців, які перебувають поза межами України, зокрема біженців, виступила Польща. За словами Чернохової, наразі ведуться розмови про те, щоб українські біженці добровільно могли доєднатися до легіону та допомогти своїй батьківщині. А також до легіону могли би доєднатися українці, які вже мають громадянство Чехії. Чесно, не знаю, що з цього може взагалі вийти. Будуть доєднуватися українці в Чехії до цього легіону чи не буде. Чи перейде все це в таку реальність чи ні, я ще, чесно, нічого не знаю. Але поки що це тільки роздуми, і як це все буде відбуватися, також невідомо. Знаю, по Польщі читав, але я також читав просто загальну інформацію, що люди, чоловіки, українці, які проживають в Польщі, добровільно йдуть в цей легіон, їх там навчають, потім вони підписують контракт з ЗСУ. І у них, якби, є такий пункт, що вони можуть потім повернутися назад до Польщі. Не знаю, чесно, правда це чи неправда. Якщо хтось володіє якоюсь більш детальною інформацією, давайте інформацію в коментарях. От, по Чехії буде також наступне. Я не знаю, чи реалізується це чи ні, ще раз повторюсь, буде видно. І як це все буде залучання, добровільне чи недобровільне, чи ще щось видумають, не знаю, друзі. Але інформація така є, я про неї вам розповів, і це, в принципі, все можете подивитися в інтернеті. Такої інформації дуже багато. Ну і наостанок хотів би розповісти про вакансії в Чехії. У нас на роботу зараз серпень місяць, місяць відпусток, можна так би мовити, тому що дуже багато заводів йде у відпустки, хтось на тиждень, хтось на два тижні, тому де багато. Тому в багатьох містах і місцях роботи зараз мало. Але в мене є вже інформація про набір на завод ТРЦЗ Ловосіця. Відео про це в нас є на нашому каналі. Можете перейти за посиланням, подивитися, що там і як. Тому зараз туди будуть набирати людей. З 21 серпня вже потрібні будуть люди. Тому хто має зацікавленість працювати довгостроково, з гарантованими виплатами, з усіма соціальними виплатами, то можете звертатися. Під цим відео є група в Телеграмі. Хто ще не з нами, можете заходити і перечитувати повністю всі умови, що там надаються. Також є телефон Viber, можете писати, буду відповідати я особисто, що як. Із такого, можна сказати, складного, це те, що треба єдине там скласти тест. Тест буде чеською мовою. Тому для людей, хто вже тут в Чехії з візами тимчасового захисту, я думаю, це проблемою не буде, тому що вони вже трошки десь щось розуміють по-чеськи. Але знаю, що багато приїжджало дівчат з України, які не знали чеської мови, і це спокійно все складали ці тести з моторики рук. Там нічого складного взагалі немає. Тому все реально. Тож, хто бажає, може приїхати і працювати на цьому заводі. Ще дуже великий плюс в цьому, на цьому заводі, що безкоштовне надається житло. Це гуртожитки поряд з заводом, все цивільно, класно, чистенько, всі умови є.
беруть навіть з дітьми. Тобто, хто тут уже в Чехії з дітьми, то, будь ласка, можете приїжджати, заселятися, працювати. Єдине що, за дитину ви будете оплачувати кошти окремо за проживання в цьому гуртожитку. Тому вся ця інформація є. По заводу Метмо, це меблева компанія, зараз потрібні також декілька дівчат на вакансію оператора виробництва. І перевага віддається людям, які проживають в місті Кралупи над Волтавою і шукають там працю. Чого так? Тому що є проблема з житлом. Декілька місць є вільних, тому зараз потрібні декілька дівчат, але багато проблем в тому, що містечко невелике і житла там дуже мало. Тобто така ситуація. Хто бажає приєднатися також, можете подивитися всі умови в групі у нас в Телеграмі, написати мені на Viber. Ну що, друзі, ось такі новини з Чехії, якими я хотів з вами поділитися. Чекаю на ваші думки в коментарях. Побачимося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Всім пока!